звичайно, ну, можливість поринути і зробити щось важливе для того місця, для тих людей, які там живуть, які насправді зробили мене таким, яким я є зараз. Да? Тому картограф Google для мене це надзвичайно магічний інструмент, тому що він вам може дати переваги для вас, як для мене в моєму випадку, а також для величезної кількості людей, користувачів і в Україні, і поза межами України. Він допоможе нанести Україну на карту світу більш детально, на карту Google світу більш детально. Тому я вам дуже дякую, що ви прийшли. Я дуже маю надію, що ви отримаєте в цьому задоволення, що це буде не перший і не останній раз, коли ви будете на Mapping Parties. І я дуже маю надію, що наступного разу ви сюди приєднаєте своїми друзями. От, у нас буде все більше, більше, більше. У фойє є пульс. Пульс – це є пульс мапмейкера, да, де ви можете побачити реально, в реальному часі зміни, які вносять зараз картографи з України. І вони роблять це вже зараз. От, все, що ви будете робити сьогодні, в принципі, ви зможете вже, можливо, ввечері або завтра це ви побачите на пульсі. Це, ймовірніше, найбільш живий інструмент і сервіс, і організм, який придумав свій час, не придумав, але створив Google, що є аналогічні сервіси. І я дуже вам дякую, що ви приєдналися до цієї події. О, have fun! Дякую! Зараз нас надалі ми трошки змінили адженду, тому що ми зараз почнемо хлопці, зараз почнуть розповідати про більш детальніше взагалі, що таке мапмейкер, картограф, для чого він, хто і що може там створювати, як воно взаємодіє. І першим у нас буде три доповідачі, у нас буде Сергій Судаковський, і приєднується до нас з відеоконференції, дуже надіюсь, що у нас все буде окей з Росії, з Москви, з Московського офісу. Там нормально, але так. Окей. І у нас є Богдан і Антон, які будуть детально вам розповідати про можливості сервісу. З точки зору структури, тоді після того, як вони вам розкажуть, у вас буде можливість так само попрацювати в групах, помепити з людьми, які вже це робили, щоб вони відповіли на наше запитання. І потім надалі у вас буде можливість насправді робити це вже самому власноруч. Я думаю, що протягом цього часу хлопці ще попридумали безліч цікавих там конкурсів і призів, так що буде весело і цікаво. Це все з мого боку, я вам дуже дякую. Добрий день, мене зовут Олександр. Я представляю как языки, так и Академию современного образования. Всем большое спасибо, что вы пришли. Я надеюсь, вам все нравится. У меня несколько организационных вещей. Основная сеть интернета для нас это Event. Пароль от нее Google Event. И прошу напоминаю, все торренты и все дополнительные заказчики мы выключаем, потому что много людей, и чтобы не было кому-то дискомфортно, мы отвечаем. Повторяю еще раз. Сеть называется Event, пароль от нее Google Event. Маленький одним словом, без, ну, то есть маленькие буквы. Все? Всем спасибо, будут ко мне какие-то вопросы. Добрий день всім, мене звуть Богдан Далі, я один з людей, які займалися тестили цей сервіс разом з Антоном, який очолював цю групу. І після того, як цей сервіс вже запущений для загалу, ми можемо вам трохи розказати, як це робиться, тому що в нас хоч і невеликий досвід, але ми вже спробували набити кілька куль, зрозуміли, чим цей сервіс особливий для України, тобто в нас є якісь специфічні особливості для країни, пов'язані з мовою, пов'язані з кількістю промальованих об'єктів, і ми намагатимемося рухатися від дуже простого до складнішого. Відповідно, я буду говорити про абсолютно прості речі, починаючи з інтерфейсу, а Антон вже буде підключатися для більш складніших речей, і потім ми переключимося на запитання з залу. Тому я думаю, що будемо починати з самого простого. У нас деяка затримка саме з швидкістю інтернету, але я думаю, що зараз все налагоджується, і ми
зможемо вам почати розказувати. І одночасно це буде відбуватися вживу, тобто я буду заходити зі свого профілю в MapMaker, і ви зможете пробувати це робити разом зі мною. І одночасно ми будемо розказувати речі, які в інтерфейсі не промальовані. З чого починаємо? Я думаю, що більшість людей вже пробували заходити на MapMaker і пробували з ним працювати. Для початку треба запам'ятати веб-сторінку. Тобто можна заходити двома способами, або через підрозділ Google.com, або користуючись субдоменом MapMaker.com. Відповідно, інтерфейс, якщо у вас є доступ до інтернету зараз, ви можете бачити сайт безпосередньо, ви побачите, що він дуже схожий за інтерфейсом і загальним сервісом Maps Google.com і з деякими невеличкими змінами. Тому я буду просто починати з короткого огляду інтерфейсу. Отже, сервіс виглядає так. Цей сервіс або цей інтерфейс вже набув кількох змін з часу його існування. Відповідно, як ви знаєте, для України він доступний лише з серпня, але для багатьох країн вже існує багато років. І відповідно, ця версія, якщо я не помиляюся, вона вже має четверту модифікацію, і вона стала трошки зручнішою для користувачів. Зараз ви можете бачити, що для людини, навіть яка не володіє, ну, не працювала цим сервісом, вона зразу догадається натиснути на велику кнопку «Додати», і це, по суті, основоположна головна кнопка, яка дозволяє додавати будь-які зміни. Отже, ми будемо працювати сьогодні на прикладі одного районного центру, містечка у Київській області. Я намагався вибрати місто, яке не промальоване, виходить так дуже дивним способом, що існують області, в яких міста промальовані практично до дрібничок і прописані, наприклад, назви вулиць, деяких об'єктів, а деякі містечка мають, наприклад, основну магістральну дорогу через центр і на цьому все закінчується. Тобто, в принципі, простір для творчості не обмежений. І одним з таких містечок, яке я вибрав, ну, воно частково і пов'язано з малою батьківщиною моїх батьків, і ну, через то я до нього і схилився. Це Сквира у Київській області, районний центр. Ви, відповідно, можете через пошук в цьому сервісі його також знайти і пробувати працювати вживу. Тобто я буду показувати певні основні речі, ви можете брати, наприклад, вулиці на околиці і пробувати малювати елементарно дороги, якісь прямі лінійні об'єкти і таким чином відшліфовувати свої навички. Я зараз скажу. Значить, я відповідно почну показувати елементарно про властивості інтерфейсу, і ми можемо вживу це робити, тому що ви таким чином краще засвоїте всю інформацію. Тобто, перевірте, будь ласка, з'єднання, і я хотів би знати, наскільки у вас добре з'єднання інтернет, щоб можна було зрозуміти, хто може працювати з інтерфейсом. Подивіться, в цій ситуації я просто що пропоную, тому що структуровано трошки все так, для того, щоб уникнути таких моментів. Я попрошу вас зараз відключити ваші Wi-Fi і коннекти, і Богдан вам покаже теоретичну частину. Після цієї частини запланована можливість попрацювати в командах, і люди вам покажуть ті самі кроки. От, тому що якщо зараз це не буде працювати, то ніхто не зможе працювати. Тобто я моментально можу вам показати саме прості речі. Якщо ви зараз запаузите це, то в нас буде можливість під'єднати людину з Москви. Я дуже на це розраховую. Тобто ми розраховували на те, що, по ідеї, проблем з інтернетом не буде, але ну, маємо те, що маємо, і сподіваюся, що ближчими хвилинами ця ситуація налагодиться. Можна потім презентацію виложити?
Так, я думаю, що ця презентація, яку ми готували, відповідно, покрокова, так? Зараз вона більше умовна, тому що в ній ми просто промалювали певні кроки, яким чином ми вам пояснюємо. Але ми можемо після цього її доповнити певною інформацією, для того, щоб вона могла бути максимально корисною для вас. Ви можете зразу записати адресу спільноти mapmaker.org.ua. Це веб-сайт, який, по суті, відображує, є пульсом української спільноти. На ньому максимально відображені матеріали, пов'язані із цим сервісом. Тобто там ви можете перейти на довідку, ви можете перейти на спільноту. І тому на майбутнє ви можете це записати і саме цим сайтом користуватися. На ньому ми спробуємо викласти цю презентацію. Богдан, так. Давайте зіступити таку річ. Є пропозиція зараз всім вивчити ноутик. І так само і в смартах відключити Wi-Fi для того, щоб хоча б прослухати презентацію Богдана і доповідь Сергія. Після того ми повертаємось в інтернет, а зараз давайте ми його облишимо. І всі будемо тут в офлайні на матеріалі, який розповідає Богдан, і розповість також Сергій з Москви. Бо зараз ми навіть не можемо запустити розмову з ним. То прохання, всім вимкнути ноути і ви... Ну, ноути не потрібно вимикати, просто активність в інтернеті мінімальна, яким чином дозволить трошки розблокувати самий сигнал. Отже, щоб не втрачати час, я почну саме простих речей. Презентація у нас так само через інтернет, і тому вона так само підганяла. Може, з чого почати? Я розказав вам про те, як знайти MapMaker. Я думаю, що з цим у вас проблем не буде. Короткий огляд інтерфейсу. Ми говорили про те, що він дуже схожий з Maps Google.com. І я думаю, що ви не знайдете якихось проблем. Я дуже коротко розкажу про інтерфейс. Значить, ділиться він за таким принципом. Праворуч, і це, по суті, центральна зона, це зона редагування. В ній ви працюєте із мапами, ви дивитесь на аерофотознімки, на знімки супутника, і таким чином ви можете працювати. Ліворуч для кожного з вас відображуються, по-перше, ваші правки, тобто ви можете таким чином постійно відстежувати, що ви зробили. Ліворуч для вас відображуються ті речі, які не затверджені. Механізм такий, що коли ви додаєте будь-який об'єкт, спочатку він має бути затверджений людьми, які спеціально працюють в Google і відповідно цим займаються. Також є спільнота, яка може рецензувати будь-які зміни. І можна говорити про те, що чим потужніше стає спільнота, чим більше людей редагують мапи і відповідно цим займаються, вони набирають певні бали. За кожну зміну, за кожен коректно, правильно доданий об'єкт, за його кількість людина набирає певної ваги, і відповідно це означає, що в неї вона набуває більше сили для того, щоб затверджувати зміни інших. І це означає, що кожен з вас, по суті, є активним учасником спільноти, і таким чином він може допомагати один одному затверджувати ці зміни. Ми зробили, наприклад, на форумі дуже просту річ. Ми створили форму, в яку кожен додає нові зміни. Тобто людина створила якийсь об'єкт, вона хоче, щоб він був швидко затверджений. Вона додає у форму, і таким чином спільнота, кілька десятків людей, всі люди, які в ній, вони натискають на цей об'єкт і натискають затвердити. Пізніше я розкажу, яким чином це зробити, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви залежите не лише від модераторів, які є за кордоном, а ви залежите самі від себе і від сили спільноти, наскільки ви будете спільно працювати між собою, це означає, наскільки швидко і якісно будуть затверджуватися зміни і, відповідно, мапа в Україні росте. Тепер коротко перейду до інтерфейсу. Я буду перескакувати трошки. Ну, мається на увазі, що як продавати об'єкти. Отже, типи об'єктів. Переходимо до інтерфейсу. Сама головна кнопка – це додати. З неї ви починаєте, з неї ви працюєте, і вона дозволяє вам удосконалювати будь-які мапи. Вона має для України, для українських користувачів зараз три пункти. Це додати точковий об'єкт, накреслити лінію, тобто це всі лінійні об'єкти, дороги, пішохідні дороги, велодоріжки, якісь польові дороги, річки. І також ви можете додавати полігональні об'єкти або об'єкти у вигляді певних фігур.
це означає, що ви можете створювати контури будівель, наприклад, контури озер, водойм або будь-яких об'єктів, які мають певний масштаб на площині. І я покажу елементарно, як це робиться. Почнемо з створення дороги у сквері. Як ви бачите, це відносно не показова, але не рідкісна ситуація для України, коли містечка, кілька десятків тисяч населення, вони насправді не мають ні доріг. Але це означає водночас і позитивний момент, що ви можете це зробити, допомогти, і таким чином ці міста стануть дуже легкими в евакуації. Справа в тому, що NetMaker дуже добре, тобто він заєднаний з іншими сервісами Google. Це означає, що це не лише користування сервісом Maps Google.com, а й користування, наприклад, додатками до Android, які дозволяють, як ви знаєте, буквально у липні або кілька місяців тому для Android Google запустив один з підрозділів їхнього сервісу – це навігатор. Він дозволяє використовувати карти Google для автомобільної навігації. І чим він унікальний або переважає, не те, що переважає, а чим він особливий, що карти Google завжди актуальні. Тобто від вас залежить, якщо ви бачите будь-який недолік на карті і користуєтесь навігацією, ви можете силами спільноти і просто своїми змінами це покращити. І таким чином, до прикладу, карти навігації завжди будуть актуальні. Тобто це означає, що Google MapMaker дуже добре заєднаний з іншими сервісами, і роблячи цю роботу, ви просто допомагаєте величезній кількості тематичних сервісів. Допоможете також і знайти, наприклад, туристу, який приїде в Україну, там ресторани, хороші кафе або готелі. Тобто ви відіграєте багато паралельних речей, відіграєте багато функцій. Тепер перейдемо до інтерфейсу. Редагування відбувається дуже просто. Ми опираємося на карти супутника і дивимося на їх зображення і малюємо. Відповідно, як ви бачили, зображення, супутникові зображення мають різну якість по Україні. Тому ви вже просто дивіться на ситуацію, наприклад, в тому містечку, яке для вас цікаве, або в селищі, або якісь місцевості, і дивіться, наскільки вам легко це робити. Наприклад, якщо дуже добра деталізація, то ви можете додати елементарно кожен будинок. І таким чином ви створюєте максимальну деталізацію вулиці. Якщо це картинка трошки простіша за деталізацію, то вам це дозволить вам додати принаймні дороги. Наприклад, зі сквирою ситуація така сама. Отже, пробуємо додати просто дорогу. Накреслити лінію. Для лінійних об'єктів ми вибираємо другий фон. Малювання відбувається дуже просто. Ви просто ставите першу точку. Робите першу точку і таким чином формуєте зображення, враховуючи будь-які вигини і властивості дороги. Зразу хочу підказати, що створюючи дороги будь-які місцевості, ви враховуєте, що дорога може бути якось названа, тобто це вулиця, якщо це село чи містечко. І створюючи фрагмент, який починається від початку вулиці до кінця, це дозволить вам дуже легко його назвати і далі ним керувати. Справа в тому, що розділити вже існуючий об'єкт трошки складнувато, це можливо, я про це буду говорити, але коли наперед вулиця створена добре, то це полегшує роботу і знімає багато запитань. Отже, ми бачимо намальований об'єкт від точки А до точки Б. І у вас зразу відкривається інтерфейс зліва, який дає можливість надавати багато різних властивостей. Коротко я пройдуся по всіх, а потім, відповідно, торкнуся деяких пунктів докладніше, так як вони специфічні для нашої країни. Отже, інтерфейс додавання будь-якого об'єкта містить назву. Це означає, що ви можете додати вулицю. Якщо це точковий об'єкт, то ви можете додати, наприклад, назву певної установи або організації, або назву певного ресторану, або якогось закладу
громадського закладу. І додаючи будь-який об'єкт, ми маємо опції мови. Для України ми зразу говоримо, що ми намагаємося додавати принаймні трьома мовами. Це українська, російська, англійська. Українська на території України є мовою основною і головною. Відповідно, напроти кожної назви, якщо ми його додаємо, ми маємо кілька опцій. Серед них місцева, основна, офіційна, маловідома, пронумерована, скорочена велосипедний маршрут. Тобто ми можемо, наприклад, називати певний об'єкт повною назвою, але водночас давати і скорочену його назву. Таким чином ми створюємо різні можливості для мап Google, коли для відображення. Для української ми завжди вказуємо місцева, основна і офіційна мова, тому що це основна мова для території країни, і ми таким чином вказуємо, що вона основна. Наприклад, назвемо цю вулицю умовно, не затверджуючи її. Таким чином потім можна буде, наприклад, вулиця Івана Франка. Вулиця Франка. Ми спробуємо проміжку, мені тут кажуть, проміжку між розділами спробувати включити Сергія Судаковського. Отже, для української мови ми вказуємо вулиця Франка, для російської ми вказуємо, відповідно перекладаючи, і для англійської особливість. В англійській мові ми використовуємо офіційну транслітерацію Кабінету міністрів, затверджену 2010 року. Ви можете, пізніше я вам покажу, як зайти на спільноту. Зараз ви можете прямо один зі шляхів прямо з інтерфейсу, тобто праворуч, прямо в верхньому куті є блок налаштувань, і в ньому є кнопка «Обговорити». Натискаючи на неї, ви заходите на загальну сторінку форумів підтримки сервісу Google Mapmaker, і там ви можете знайти сторінку українською мовою для України. Таким чином ви можете потрапити на спільноту. Це для інтуїтивного, простого розуміння, тому що адреса достатньо складна, і ви її не запам'ятаєте. Отже, по назві ми транслітеруємо за правилами Кабінету міністрів 2010 року саму назву Франка, але назву об'єкту – це вулиця чи озеро – ми перекладаємо. Тобто буде Франка Стріт, наприклад. І якщо у вас далі будуть виникати будь-які питання, ви зразу звертайтеся на форум, тому що ми його моніторимо і над ним достатньо оперативно працюємо, і ми спробуємо вам якомога швидше допомогти. І коротко я пройдуся по об'єктах, по типах доріг. Дороги. У нас є кількох типів. Це пішохідна вулиця для пішохідних доріжок. Дорога місцевого значення – це зазвичай типова… Давайте я зупинюся і підключу пана Сергія, і потім зразу продовжу. Сергій чекає в офісі московському Google, де час у нього обмежений. Паузи для нього. Богдан, я вже майже створив. Я викликаю Wi-Fi на своєму смартфоні, і до цього закликаю всіх присутніх. Ми всі діти, у нас, ми весь час онлайн. Давайте 40 хвилин ми побудемо офлайн, всі дружно. Велике прохання. Невеличка несподівана ситуація. Мені треба встановити плагін, я це не розрахував. Але все дуже швидко. Ну це робиться дуже швидко, тому я думаю, що буквально за 30 секунд я вже не зможу підключити. Поки ви підключаєтесь, можна питання? Так. Google Translate, яку транслітерацію використовує? Ту, що нам треба? Чи можна просто кинути українську? Google Translate використовує не зовсім коректно, ну, тому що він може перекладати, і це не ви не отримуєте гарантований результат. Для того, щоб не морочитися, не читати, наприклад, постанову Кабінету міністрів, не підбирати кожну літеру, елементарно ви вводите в пошуковик Google або інший пошуковик словосполучення онлайн транслітерація Кабінет міністрів 2010 року, наприклад. На форумі ми також лінки ці даємо. Тобто, якщо у вас виникає питання, ми спробуємо якомога краще
структурувати інформацію на форумі в шапці, прикріпити цю тему в саму гору, і ви зразу зможете користуватися сервісом. Єдине побажання для транслітерації українською мовою в настройках кабінету міністрів, не в настройках кабінету міністрів, а... Там є сюди лік. А ми можемо міняти настройки? Ну, міняти настройки кабінету міністрів раз на 4-5. В постанові кабінету міністрів не вказаний апостроф. Тобто вони викинули, раніше він був в попередніх документах вказаний, як позначався, мається на увазі не апостроф, а який знак, який в англійській мові позначався як апостроф. Тобто вони вирішили у 2010 році викинути цей елемент. І можливо для того, щоб не було різночитань. Але ми особисто спільнотою все ж спіляємося до того, щоб знак питання у вигляді апострофу використовували. Тобто це якби не аксіома і не те, що абсолютно там вимагається, але бажано, тому що таким чином ми принаймні для себе краще позначаємо властивості нашої мови. А з точки зору інших властивостей транслітерації, то остання постанова Кабінету міністрів 2010 року, вона достатньо якісна. Тобто, в принципі, ми зараз вийшли, тобто спробували підключити зв'язок, і зараз, можливо, почуємо пана Сергія. Трохи фонить, але не страшно. Сергій Судаковський, ми вас слышимо, спробуйте. Людина говорить російською мовою, тому ми достатньо позитивно, ну, не те, що позитивно, а до цього толерантно ставимося. Я думаю, що ніяких питань розуміння і спілкування у нас не буде. Так. Пан Сергій у нас. Насправді фон був, але людина мовчить. Сказати, щоб вона щось сказала. Сергій Судаковський, ми вас слышимо. Ви нас чули. Перезвоніть, скажіть, що ми готові чути. Звук, в принципі, в нас буде, як тільки... Ну, він готовий, але він не говорить. Він... Давайте я продовжу по інтерфейсу, у нас звук включений. Відповідно, як тільки він почне говорити, то ми зразу зможемо. Ми готові, а тепер він завис.
І що ми йдемо на нас. Що ми йдемо на нас. Можливо, він намагається налаштувати. Ви можете ще раз позвонити і сказати, що просто не щось думати. А він говорить? Він не говорить, він мовчить, бо ми його бачимо. Так само включить. Що питається? Ні, він не говорить. Значить, я продовжу, а Антон спробує налагодити зв'язок, і все того вийде. Так, значить, я говорив про інтерфейс. Зупинилися ми на типах доріг. Отже, дороги поділяються на кілька типів. Я говорив про те, що сама типова... О, не є вже. Стоп. Так, ми вас... Так. У вас мікрофон. І наші виключать. Ви можете сказати, пане Сергію, до телефону, що ми його не будемо йому відповідати голос, він може просто говорити. Богдан, виключить з нашого боку два відео. Ми виключили. Ми виключили мікрофон, у нас немає. Відео. Ні. Відео, так. Виключити відео з нашого боку? Обидва. Я виключаю, бо я виключаю. Ми свої мікрофони виключили, ми можемо взяти з тобою для того, щоб взяти у вас на поэтому. О, тебе слышно отлично. Все, слушаем тебя. Мы выключили. Замечательно, спасибо, да. Він, можливо, відповість на екран, але ми принаймні чуємо. Да, здравствуйте, господа. Меня слышно. Если можно, кто-нибудь бы отреагировал, что меня слышно, чтобы я не пустую говорил. Приветствую, Киев. Алло, алло. Хорошо бы было подтвердить, что меня слышно. Хорошо, будем считать, что меня слышно. Всем здравствуйте, доброе утро. Зовут меня Сергей. Я являюсь одним из Google Mapmaker адвокатов. Это лидеры комьюнити, которые являются промежуточным звеном между командой Google и рядовыми мапперами, то есть всеми вами. Я отвечаю за регион Центральную Азию. Адвокатом я являюсь по Узбекистану и по трем республикам я являюсь региональным экспертом по рецидентам. Значит, это о себе. Теперь давайте поговорим, что же такое Google Mapmaker, для чего он нужен и вообще, почему мы именно в нем работаем. В первую очередь нужно понять,